Отож, доброго ранку ще раз. Наша гостя вже в студії. Ми її вітаємо. Привіт! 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 Як настрій? Чудовий, як, та, як гарно. Як почуваєтесь? Все норм? Так, все супер. Все добре. Як зазвичай починається ранок в такої творчої людини? Я зазвичай прокидаюся, якщо я працюю, ну, в мене життя ділиться на періоди, коли я багато працюю і багато відпочиваю. Якщо це той момент, коли я багато працюю, то я згадую, що я сьогодні маю зробити. Або переглядаю, наприклад, ті речі. Ну, просто часто я прокидаюся і згадую, там, які в мене незавершені якісь проекти, які я веду. А якщо це ранок, коли я відпочиваю, то я собі планую, як я маю відпочити. А сьогодні це який ранок? Я працюю. Так. В котрій годині починається ранок? Сьома, восьма. Я прокидаюся, сьома, восьма. Десь так. А як довго тривають ці періоди? Працюю і відпочиваю? Це залежить від того, куди я їду, або чи я готуюсь до якогось виступу, там, наприклад, виставка, щось на зразок того. Десь місяць на місяць, так, два на два. Два на два? Слухай, гарний графік, місяць працює, місяць так. Відчуває. Дуже класно. Зручно, так, я б теж так хотіла. Так, це зручно. Два місяці буде працювати, а місяць халявити. Але коли два місяці працювати, ну, я працюю так багато. Багато це трошки складно. Багато то як? Ну, я працюю, приїжджаю, наприклад, зранку в майстерню, і їду вже там десь під вечір додому, це десь 10-11. Ага. Може, це не під вечір, це вже під вечір. Може бути вночі, вчора я поїхала вперше, але на мене надійшло натхнення, знаєте, це таке буває в художників. Це воно вчора прийшло, коли вже треба було їхати додому. А натхнення до чого? Можна якісь секрети дізнатися? Що зараз готується і що надихнуло? Що і на що надихнуло? Можна. Зараз я готую, ну, я готую кілька проєктів переважно паралельно. Я сьогодні вилітаю до Торонто, це Канада. В мене там персональна виставка. І я готувалася до неї там, ну, попередній місяць цілий. Ось. А якщо я просто працюю, наприклад, ще над кількома проектами, в мене ще після Торонто є виставки, нові колекції, нові якісь розробки моделей, щось таке. А що за виставка? Тобто, що показувати будете, мене цікавить, які? Показувати буде одяг свого дизайну, нашого виробництва. Нові моделі, кілька. Верхній одяг, там сорочки, дуже юбки, багато, не знаю, та, дуже багато чи різних речей я везу. Найкращі відібрані моделі з попередніх деяких колекцій, деякі нові моделі, там кілька невеличких серій. В мене великий об'єм, там я в Канаду буду, потраплю перший раз, перше. Угу. Ось, і там мене вже чекають. Тобто я везу багато їм, свої прикраси і там якісь акцесуари. Це буде одна якась виставка? Це буде, ну, дефіле, я так розумію, так? Так, це буде дефіле. Ну, там до дефіле ще будуть виступи. От є в Торонто ще там різні колективи, гурти, і будуть збиратися люди, і буде дефіле моделей, наш одяг, і ще там якісь різні презентації також. Але це як персональна виставка. Ось, 25 березня того, якщо хтось там буде в той час. Бо я поки спілкуюся тут з людьми, бачу, що дуже багато є таких, хто їздить. Та наших взагалі багато. Так, наших багато. Торонто в Канаді. Так, то приходіть. Загалом... Добре, ми прийдемо з Владом. Правда, Влад, ми прийдемо? Я 21-го вилітаю. Добре, клас. А загалом за кордоном де ще були показувачі? Були в 2016 році, здається, в Сакраменто, це Каліфорнія, Сан-Франциско. Була в Америці також в Чикаго, Іллінойс, так, Чикаго, Іллінойс. Потім в Будапешті, Відні, Астана. В Астані? Навіть так? Здається, так, в Астані. А що найбільше вразило з цього всього названого? Кожна країна, вона якась дуже класна по-своєму. Ну, це... Там, може, частково подорож і відвідини нової країни, часткова виставка, кожен раз організація якась інакша. Це дуже великий об'єм розповіді, це дуже багато всього цікавого, класного. Все подобається. Ну, кожен раз, коли я потрапляю в нове місце, це круто. Там цікаві нові люди, цікаві нові якісь там, не знаю, будинки, страви, музика, як де, як що. Все круто, мені все подобається. Тобто немає якогось такого місця, де сподобалось найбільше, так? Ну, я не знаю. Є багато, ну, є кілька таких місць. Ну, я нещодавно була в Південній Америці, там мені дуже сподобалося. Але що я... саме? Та, де саме, я що там саме? Була 5 тижнів, і там я відвідала три країни, це Чилі, Болівія, Перу, і там взагалі якісь такі, де мене прийшов якийсь ментальний, я не знаю, зміни якісь, ну, щось таке на мене знайшло, знайшов якийсь космос, взагалі там дуже круто. Але я не можу, наприклад, сказати, що мені не подобається Грузія, я там була тричі. І я також нещодавно була в Грузії, і там дуже класні люди. Дуже останнім часом в мене акцент на людях
Якось попадаються якісь такі особистості цікаві, дружні якісь, всі класні, добрі, милі, цікаві попадаються люди. І з ними і та країна стає такою класною, навіть якщо там щось не так іде. Угу. Якщо класна компанія, чудові якісь хлопці, дівчата. Це, ну, насправді, я просто дуже гарно відпочила в Грузії через компанію. Але я там була тричі, вже бачила гори і цю країну трошки побачила. Так. Тому... Тобто можна сподіватися, що в новій колекції Люсі Чернікової буде щось південноамериканське? Та, в мене є деякі полотна, які я звідти привезла. Мене там теж так, я бачила дуже багато схожих елементів. Дуже багато цікавих якихось нових структур, але схожих на нас. Я думала про це багато. Тобто, яким чином ми тут, вони там, як це все намішалося, як це все відбувалося. Я привезла ці речі, собі розклала. Я не могла звідти багато вивезти. Я би хотіла вивезти звідти там все, але в мене був обмежений вантаж, і я думаю, що якимось чином деякі ті полотна я ще там... А фотографувати просто? Я фотографувала там все. Я привезла там, не знаю, мільйон фотографій, все собі нафотографувала, дуже надихнулась і буду. У мене буде якась невеличка там, не знаю, капсульна колекція, міні-серія з цими речами, з використанням їхніх елементів і навіть тих тканих полотен. А що ще хочеться зробити такого, чуть-чуть відійти від такого українського? От. Чи не хочеться? Хочеться, дуже хочеться, так. Куди, як? А взагалі, в мене планується такі невеличкі, як це перепозиціонування на просто одяг. Угу. А якщо це етно, то на етно не України, а цілого світу. Угу. Це дуже цікаво, це дуже круто. От я зараз подорожую, бачу, от я про це думала багато насправді. Бачу дуже різні цікаві етнічні елементи інших країн. Я люблю, мені подобається це все, і мені подобається, коли воно взаємодіє якась. Є якийсь в цьому секрет, якась таємничість. Мені це дуже цікаво. І так, я би хотіла. І також подобається, окрім етно, інші стилі. От плануємо зараз ми також колекції просто такого одягу там святкового чи повсякденного. Тому що це теж цікаво. От, трошки власне... бракує часу на це все, але хочеться робити все насправді. Хотів, власне, запитати, чи може бути колись таке, що Люсі Чернікова представить колекцію вечірніх суконь, наприклад? Я зараз цим займаюся. Телепатія якась. Так, якраз натхнення вчора прийшло в цьому руслі, в цьому напрямку. А можливо, весільних сук? Ну, весільних у нас багато, але це такі з вишивкою, у нас багато вишивки. Замовляють та люблять. Навіть якщо це на щось не кричуще, може бути делікатна вишивка, але це святкове, все-таки весілля, це свято. Родини, людей, і часто замовляють нас, і я таким чином і презентую якісь такі моделі. Але і вечірні мені вже теж подобається. Угу. Мені подобається собі одяг. А раніше не подобалось, так? Подобалось. Може зараз, ну, чим більше я працюю, тим більше з'являється ресурсу, я можу знайти більше тканин цікавих, попрацювати над різними фасонами, запропонувати людям різні варіанти. Ну, спочатку концентруєшся на чомусь одному, а потім вибираєш різні напрямки. Ось. А давайте ще трішки поговоримо про вас. От ми так загадково якось. Ну, взагалі, програма сьогодні загадкова, так, правда? Це у нас якась сьогодні містична дуже програма. Напевно, вона готувалась, готується до розмови з таким гостем, як Любця. От ми про творчість трішки поговорили. Та давайте про вас поговоримо. Давайте. От перед ефіром. Перед ефіром я сказала, ой, але там, от, там, це камера, та, я там трохи боюсь, я така сором'язлива, але я намагаюся це в собі подолати. Як, власне, відбувається оця от робота над собою? Які є страхи, які хочеться подолати? Я боялася колись, дуже взагалі дуже боялася виступати перед людьми, спілкуватися, і в мене є якийсь цей бар'єр комунікації. Але ну, я там багато працюю, мене багато запрошують на якісь такі презентації, і я погоджуюсь. Тобто я погоджуюсь, тому що, по-перше, мені є чим поділитись. Уже насправді я працюю довший час, і я бачу, що це людям потрібно. Але з другої сторони, я погоджуюсь, навіть коли десь мені трошки мало часу, то, так, як я, розумію, та, то я розумію, що це все одно ще якась невеличка практика для того, щоб комунікувати, спілкуватися з людьми. Я нещодавно була в Слов'янськ, Донецька область. Теж мене туди запросили, це ж треба проїхати пів країни туди. Чого це? Ну, я б сказав навіть через всю країну. Так, розповісти про історію успіху, історію розвитку. Ти ж там, і ще якась є така річ, я заряджаюсь часто, від, коли це велика аудиторія. Не завжди можу десь тобі розрахувати час розповіді. Це ж якісь такі технічні моменти, знаєте. Це творча людина. Так, але колись дуже боялась. Взагалі там якось просто паніка, і що мені сказати, і такі були випадки. Але в силу того, що така робота, так постійно з людьми, потрошки, так, потрібно, ну, і з журналістами, і часто з новими людьми, з новими, там, не то, що навіть працівниками, а якась нова комунікація, нова якась співпраця, і вже тобі потрібно, я вже розумію, що мені треба донести те, що я хочу сказати, не просто бути собою, а спробувати зрозуміти, яким чином людина мене сприймає. І це допомагає мені в буденному житті десь.
Про історії успіху, мені здається, дуже люблять питати навіть про рецепти там успіху. Та? А якщо би так спробувати зварганити щось подібне, взагалі можливо віднайти якісь рецепти успіху чи ні? Я не знаю. Я ділюся своїм досвідом. Ну, от досвід ваш який. Ну, я багато працюю, я вкладаюся в це, якось роблю на совість. Я, в принципі, якось і живу так 100%. Ну, хочеться, мені мало часу. Тобто, мені, в принципі, то, ну, в мене ще купа життя, напевно, я сподіваюся. Але я намагаюся не марнувати кожен день. Мені це цікаво. Ось, і оці всі речі, які я роблю, мені це цікаво. Я з дівчатами так зараз, це ж я керівник, мені треба будувати команду. Uh-huh. Це не тільки мені треба розробляти квіточки, а треба будувати команду. Я в цьому не розбираюся, я вчуся, читаю якісь книжки, питаю людей, не соромлюся запитати, дізнати, що я чогось не знаю. І таким чином і спілкуюся з працівниками. Я їм кажу, я не знаю, як це правильно зробити, але давай ми з тобою домовимося, що я це люблю, і я бачу, що ти тут не просто так. І якимось чином, ну кажу, яким чином тебе заохотити, поможи мені, я не вмію, давай разом, і якось так, якісь такі слова. Ну, коли не вмієш, якось спробуєш, як є, ну я просто дізнаюсь, що я в цьому нічого не тямлю, і давайте разом будувати це все. Ну, напевно, в цьому є успіх, так? Ну, знаєте, кажуть, що успішні керівники, вони якраз визнають, що вони мало кажуть, знають що... і просять допомоги так. Якраз так. Ну, просто це якось таке. Я бачу, що я витрачаю на це багато часу. І я бачу, що я роблю якийсь крок, а там ще якась причина, яка мені не вдається. Знову якийсь, я собі сама кажу, що корабель натрапив на ще один риф, буде ще одна історія успіху, де мій успіх нарешті. І я бачу, що це не завжди виходить, і завжди є якась причина. І в мене просто є кількість назбираних цих випадків, що було не так. Я просто вже знаю, що туди не плести, але куди – теж один до кінця знаю. А багато людей в команді наразі? Багато. Скільки приблизно? Трошки є. Ох, це все так загадково. Ну, просто розумієте, є люди, які працюють в мене особисто, на мене, як приватний підприємець, а є люди, які задіяні, як то аутсорс. Є люди, які мені допомагають там по дизайну, по організації. У мене є художники, але вони не є мої персональні художники. Це люди, які просто художники, вони дистанційно зі мною працюють, або розробляють мені орнаменти, або дівчата, які вишивають. Або... Добре, скільки людей, які працюють, пов'язані з брендом Люксо Черніко? Близько 50 людей. Десь близько, я думаю, десь так. А от що таке успіх? Я хочу це все почути. Що таке успіх? Для вас що таке успіх? Що таке успіх? Ви успішна? Вважаєте себе успішною? Я думаю, так. Але розумієте, в чому питання? Я от зрозуміла нещодавно, що є велика кількість людей, які вважають мене успішною. А сама для себе, знаєте, коли стала успішна? Десь зовсім недавно, цими крайніми ранками. Коли я зрозуміла, що мені треба кожен день жити з насолоди. Тобто я знаю, що мені сьогодні не вийде 100 речей з 200, ну ладно, там 10 з 20, але я все одно там, ну я розумію, що це так дуже банально звучить, я все одно зроблю собі, заварю гарної кави, ладно, хай мені там це буде дорожче коштувати, там поїду там, наприклад, кудись, чи, не знаю, послухаю гарну музику, ну я буду спішити, але, наприклад, після того, як я б там десь бігла кудись, не встигала, я собі там, не знаю, 15 хвилин там, ну не знаю, що, почитаю книжку, чи я сьогодні буду весела. Ну, тобто не те, то, що буде весело. У мене якось так останнім часом виходить, крайнім часом, що я, в мене якийсь такий позитивніший настрій. Я знаю, що це все, ну, я якось прийняла, що це все багато є невдачі, якихось непорозумінь. І я все одно буду своїми дівчатами, які обіцяли мені, що зроблять мені це на позавчора, але це, напевно, буде там через місяць. Я все одно їм скажу, ну, привіт, малишки. Я знаю, але я чекаю. І, тобто не буду сваритись навіть не того, що там не можна, чи не хочеться, просто якось з насолодою. З якимось кайфом. От хотів якраз про це сказати. Тобто успіх – це жити з насолодою, жити в кайф. І це прикольніше, воно все одно, є все одно ці речі, які не вдаються, є все одно всі ці труднощі, вони є у всіх. Я зрозуміла, це не я, не хтось. Це є чорне-біле у житті регулярно настає, і воно все одно буде погано. Потім все одно буде класно, ти нічого не зміниш, ти не можеш поставити життя на паузу або вискочити з цього колеса якось кудись. Воно не вдається, тому просто... Живіть з насолодою. І я думаю, це буде найкращий рецепт вдалого ранку для наших глядачів від Любції Чернікової. Ми бажаємо успіху в Торонто. Дякую. Щасливо і з гарними враженнями повернутися до рідного Івано-Франківська і ще по можливості до нашої ранкової студії. Дякую вам за спілкування.